Мешканці одного із ОСББ Запоріжжя майже стали на тропу війни із колишнім головою об'єднання. Люди кажуть, чоловік не тільки вкрав їхні кошти, а ще й написав на них заяву до поліції. Мешканці будинку за адресою Чарівна, 107 кажуть, їх колишній очільник ОСББ Олександр не тільки не виконував свої обов'язки, але й присвоював їхні кошти. Аби вивести його на чисту воду, люди звернулися до поліції, щоб правоохоронці допомогли оприлюднити звіти по його діяльності. Втім, коли вони побачили документацію, то виявили, чоловік дуже дивним чином витрачав кошти об'єднання. Ни единого акта выполненных работ. То есть на наши прямые вопросы «это что?» он смеется. Дальше он закупал по тому, как он сказал в отчете, он закупил моющих средств на сумму 70 тысяч. Извините, но моющие средства дворникам не выдавали вообще. Розповіла Світлана і про інші випадки витрачання коштів на роботи, які насправді не проводилися. Інші мешканці Чарівної 107 також кажуть, колишній очільник об'єднання діяв не сам, а за допомогою бухгалтера Ольги. Ця ж жінка водночас була головою ОСББ сусіднього будинку. Його мешканці кажуть, мали таку ж ситуацію. За 2,5 года, что она у нас была председателем, она не изволила отчитаться ни разу. После того, как мы получили доступ к банковским документам, нам стало известно, что за год с марта 2017 года по март 2018 наша управляющая ухитрилась перечислить на свое ЧП по безналичному расчету 294 940 гривен. Мешканці Чарівної 107 наразі теж вже обрали нового очільника ОСББ. За їх словами, він за 2 місяці зробив ту роботу, яку Олександр не зробив за 2 роки. Втім, люди розповідають, колишній голова не бажає розлучатися із керівництвом. Аби дізнатися, чим можна зарадити людям у ситуації такого зловживання владою, ми вирішили звернутися до юриста. Можливо, зробити протокол нового зібрання, взяти документи нового голови, замовити нову печатку, піти до державного реєстратора, написати відповідні заяви, що втрачені минулі документи, які колишній голова в себе утримуючи знищив. І, ну, тобто є механізм зареєструвати нового голову і продовжувати діяти. Також ми запитали в юриста, чи доцільно в цій ситуації звернутися до правоохоронних органів. За словами юриста, поліцейські не надто люблять перейматися справами ОСББ, аргументуючи це тим, що люди самі вибрали для себе очільника. Постраждалі жителі Чарівної 107 кажуть, дійсно намагалися знайти допомогу у поліції. Правоохоронці ж провели виховну бесіду з Олександром, яка ніяк не вирішила проблему. Наразі колишній керівник збирає підписи за свою кандидатуру на посаду голови об'єднання. Він ходить і обманним путем зібрав голоса. І часть голосів люди кажуть, ми не розписувались, ми не підписувались. Але, тим не менше, на сьогоднішній день, наскільки нам відомо, він вже, скоріше, що сьогодні навіть председатель. Аби отримати повне уявлення про цю ситуацію, ми намагалися зв'язатися із Олександром та дізнатися його погляд на проблему. Втім, чоловік спочатку погодився дати коментар, а потім перестав виходити на зв'язок. Для мешканців же будинку останньою краплею стала заява до поліції за погрози, яку на них подав колишній голова ОСББ. Люди кажуть, вже не знають, куди їм звертатися, аби в кінці кінців позбавити себе від діянь колишнього керівника.